цими вихідними 25 дітей військовослужбовців, переважно тих, що служать у 128-й Закарпатській гірсько-штурмовій бригаді, а також представники румунської нацменшини, вирушили на двотижневий відпочинок до міста Констанца на березі Чорного моря. Така поїздка стала можливою завдяки домовленості обласної влади із закордонними колегами. До слова, окрім Румунії, на запит відгукнулися також інші країни. Нам це вдалося зробити з організацією університетів центру румунської. Сьогодні наші діти поїдуть на море в Констанцу і будуть відпочивати. Практично всі наші партнерські регіони приймають дітей. Це 150 дітей Люблін, це 300 дітей Угорщина приймає. Також ми оплатили відпочинок харківських дітей у нас на Закарпатті за кошти Собласат Марберек в Армеді наших партнерів. Також діти поїдуть в Словаччину, в Пряшівський край, і далі будуть їздити в Чехію. Тому все це літо динамічно ми відправляли, вже багато автобусів відправили, будемо відправляти далі. Це діти всіх, хто воює, це 128 бригада, прикордонники, поліція, Служба безпеки України, Національна гвардія, всі, до кого ми звернулися, щоб дали цих дітей, ми постараємося максимально зробити все, щоб кожна дитина мала увагу і відпочила за кордоном. На відпочинок сформували групу дітей віком від 10 до 15 років. Упродовж 2 тижнів вони матимуть повноцінний релакс на березі моря, переїжджатимуть до визначних міст та цікавих локацій Румунії, де їм проведуть пізнавальні екскурсії. Сини і доньки бійців, які зараз воюють на фронті, уже не можуть дочекатися нових емоцій. Заради хочу подружитися, хочу з друзями щось поїхати і купатися. Ми на 3 тижні чекаємо багато емоцій позитивних. Що там було все добре і щоб я був своїм другом і братом. Домовлятися про відпочинок закарпатських дітей почали ще в лютому цього року. Посол Румунії в Україні одразу відреагував на потребу Закарпаття. Відтак віднайшли благодійників серед приватних компаній, які взяли на себе фінансування канікулярного періоду малечі. За словами директора громадської організації Джорджа Скутару, це найменше, що може зробити Румунія на знак вдячності Україні. Що у компанії приватний Румунія фінансує табори в Румунії? Румунська компанія, вона всі кошти виділила для реалізації цього табору. Єсте он мік жест де реконоштінці. Це маленький жест як знак вдячності. Пентру ця, чо фак перінці ачестор копій на чест момент у фронту для того, що роблять батьки дітей на українському фронті. Ті батьки, які нині у відпустці або ж постійно несуть службу за місцем дислокації, прийшли проводжати своїх дітей на відпочинок. Все буде добре. Румунія висловлює свою готовність у підтримці України. Наразі реалізовують програму відпочинку для дітей військовослужбовців, але постійно надають фінансову допомогу іншим соціальним аспектам. Головні пріоритети, на яких сьогодні зосереджена Румунія, це соціальна підтримка внутрішньо переміщених осіб, інституції, які ними опікуються, постійна гуманітарна допомога. Також нині ми активно посилюємо і вдосконалюємо транскордонну співпрацю і працюємо над відкриттям нових пунктів пропуску на кордоні між Україною та Румунією. Опісля відправки дітей на відпочинок румунська делегація провела робочу зустріч із обласною владою, де обговорили наступні етапи розвитку відносин між двома країнами, а також фінансування нових важливих програм.